7:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 48 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 28 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей, з них 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грам, найменша – 2 кілограми 800 грам. Дитяче соціальне таксі з'явиться у Хмельницькому до кінця цього року, розповідає керівник соціального центру благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. За його словами, потреба у додатковому транспорті для дітей з інклюзією з'явилась через переповненість дорослих соціальних таксі, яких у місті 3. Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, то ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикали один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, у них своя специфіка. За словами Сергія Бабія, для дитячого соціального таксі необхідно 18 тисяч доларів. Спільно із волонтерами вдалося зібрати майже половину цієї суми. Попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які ми їх доставляємо з Європи, тобто вони є заводського типу, на заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там, на місці в Україні. Сьогодні з 9:30 до 17:00 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру – Залізничній та провулку Польовому. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Галапчастий. Уперше у Хмельницькій обласній філармонії виступить Орест Смовш, американський скрипаль, уродженець України. Гратиме скрипаль з оркестром Львівської філармонії, повідомляє його диригент Іван Остапович. Виконуватимуть музичні твори Моцарта, Баха та українських сучасних композиторів. Концерт розпочнеться сьогодні о 18:30. Я разом з камерним оркестром та солістом скрипалем Орестом Смовшем даватимемо концерт, в який складатиметься з не надто часто виконуваної музики. Зокрема, буде звучати така серенада чеського композитора Йозефа Сука. Соліст Орест Смовш, українець за походженням, який зараз проживає в Америці, виконуватиме концерт Моцарта для скрипки та концерт Баха. Музика дуже мелодійна, дуже проста і дуже цікава. Захід розрахований. По-перше, це на найрізноманітнішу публіку, це на будь-які смаки. Скрипаль Орест Смовш розповідає, найважче виконувати композиції Баха. Буде виконувати скрипковий концерт Баха і Моцарта, що музика, яка була написана досить давно. Але також, як і до контрасту, я буду виконувати сонату Ежена Ізаї, бельгійського композитора 20-го століття, в якій значно більше кольорів і нот сучасності. Дитячий кубок з рукопашного бою серед дітей молодшого та середнього віку відбудеться сьогодні у Хмельницькому, повідомляє директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлєвич. За його словами, змагатимуться спортсмени в одному із дитячо-розважальних центрів міста. На участь подали заявку близько 150 учасників. Змагання будуть проходити за правилом дозованого контакту, тобто кожен спортсмен повинен продемонструвати техніку нанесення ударів руками-ногами, а також кіткову техніку. А вже більш дорослі дітки, це з 10 років та 12-13 років, вони ще демонструють больові та задушливі прийоми. До нас приїхали гості з Луцька, майже 30 чоловік, з інших областей, є місцеві команди. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!